Поки сезон слив, давайте приготуємо цей сливовий пиріг. Готується за 15 хвилин, а з'їдається ще швидше. Тонке розсипчасте тісто і дуже багато начинки. Ну просто ідеально. Поєднуємо всі сухі інгредієнти, додаємо вершкове масло. Перетираємо руками в дрібну крихту. Додаємо яйце, холодну воду та замішуємо тісто. Розподіляємо тісто по формі, робимо бортики і прибираємо в холодильник. Ріжемо сливи дольками або навпіл. По тісту розподіляємо крохмаль та викладаємо сливи. Зверху посипаємо підсолоджувачем з корицею. Тісто виходить хрумке та солодке, а начинка зі слив дуже смачна та додає кислинку. Обов'язково спробуйте.